Вибух пролунав близько 6-ї години. Відстань від вирви до будинків менше 10 метрів. Микола показує своє подвір'я. Вдома, говорить, був він, дружина, донька та двоє онуків. Розвалило все, то на ремонту. Не підлежить вже ремонту. Какому ремонту? Там машину накрило, все накрило. Холодильники, стиралки. Це був перший вибух, який ви почули? Так. Да. А я второй не слышу, нас оглушило сильно, сильно оглушило. Пока искать, где жена, где это все, понаходились. А цены страшно. Страшно, но пока не осознаешь, что не страшно. Слава Богу, шутили. 5 метров сюда, и уже никто не будет. Тут горит, значит, наверное, на пожар, на огород, там, где не горит. Мы убежали туда. Господи, Ангелы, за тебе молилися. Слава Богу, живые. Утро котят не могу найти. У нас 3 взрослых и 3 маленьких кота. И где-то бедные котята. Живая, ну все, давай, Богу. Катюш, давай. Эти мои. Проснулися від взриву і сипеться. Я підскочила, смотрю, окна лежать. Ну, криші нет, шифер попадав. Це ж грохот. Ну от брат, він говорить, його гардероб спас, шкаф. На нього балка упала на шкаф. Ось це його спасло. Ракета Х-22 влучила в проїжджу частину. Вирва тут глибиною до 10 метрів. Зайнявся газопровід. Часа півтора горіло, мабуть. Сильно. Більше 30 будівель пошкоджені. На сусідніх вулицях у приватних будинках вибиті вікна. Зараз підраховуємо, думаємо, що 60-70 будинків, які зазнали ушкоджень різного ступеня. Газ перекрили, зараз будемо усовувати наслідки вже на самої труби. Ремонтні бригади вже тут, облгазу. І пошкоджено водопровод, водоканал працює над усуненням пошкодження. Від отриманих поранень в результаті вибуху у лікарні помер чоловік. Він був співробітником Миколаївської філії газмережі та проживав у одному із зруйнованих будинків. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.